Доброго дня, шановні журналісти. Мене звуть Даша Зарівна, я речник керівника Офісу президента Андрія Єрмака і вітаю вас на онлайн-брифінгу керівника Офісу президента. Отож, який у нас сьогодні буде регламент? Спершу Андрій Єрмак виступить з невеличким стейтментом, який стосується питань щодо протидії поширення коронавірусу в Україні. А далі ми відповідатимемо на запитання, які надходили під допис анонс цього онлайн-брифінгу на Facebook-сторінці Офісу президента України. Власне, у нас є 40 хвилин, і ми будемо намагатись відповісти на максимальну кількість запитань. Отож, слово керівнику Офісу президента України. Доброго дня, шановні журналісти. Колись я вам сказав, що ми будемо будувати наше спілкування відкрито. Ми завжди будемо готові відповідати на будь-які ваші запитання. Тому я ще раз хочу це підтвердити. За останній час накопичилось багато запитань, і тому я з радістю відповім на всі запитання, які ми встигнемо охопити за ці 40 хвилин. Почати я хотів би з тої ситуації, яка сьогодні безумовно вимагає від влади сконцентруватися саме на неї. Я маю на увазі коронавірус і все те, що ми повинні зробити і робимо кожного дня 24/7 для того, щоб захистити наших громадян. Я не буду дублювати, тому що я думаю, що ви уважно слідкуєте за тою інформацією, яка кожного дня надходить від Міністерства охорони здоров'я, в якій з'явився вчора новий очільник, пан Степанов. І також, я думаю, що дуже багато інформації ви маєте практично кожного дня з живих виступів президента України, який інформує наше українське суспільство. Я хотів би сказати, зупинитися на деяких дуже важливих моментах. Ну, по-перше, кожного дня президент особисто проводить наради в режимі відеоконференції штабу щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. І кожного дня ми маємо оперативну інформацію, проходить ці брифінги в двох форматах. Перший формат – це з керівниками уряду, парламенту, відповідних міністерств. І інший формат – це за участю керівників обласних державних адміністрацій та мерів наших міст. Тобто президент і Офіс президента має кожного дня саму оперативну, саму останню інформацію і реагує на будь-які зміни, питання, які виникають. Сьогодні ми концентруємося за двома напрямками основними. По-перше, це забезпечення готовності нашої інфраструктури, наших від великих до маленьких містечок щодо тої ситуації, якщо хтось потрапляє, якщо хтось з наших громадян починає хворіти, щоб дуже оперативно можливо було перевірити, встановити саме діагноз, і якщо це підтвердження діагнозу саме коронавірусу, надати всю необхідну медичну допомогу. Друге, це забезпечити сьогодні, ви знаєте, що на минулому тижні був припинений і закритий пропуск до України. Протягом останніх тижнів дуже багато, це тисячі наших громадян, які повернулися і з міст, де сьогодні є очаги спалаху коронавірусу. Тому, безумовно, для влади є дуже важливим питання щодо обсервації цих людей
і надання всіх необхідних, всього необхідного для того, щоб проконтролювати стан їх здоров'я. І якщо, не дай Боже, хтось з них має признаки коронавірусу, пройти тестування і теж забезпечити відповідне лікування. Кожного дня до України надходять всі необхідні засоби щодо медичні засоби, тести, маски захисні. Так, безумовно, зразу хочу сказати, безумовно, ми отримуємо кожного дня сигнали до того, що є ще проблеми з захисними засобами в деяких аптечних мережах. Але все це знаходиться на контролі, і я впевнений, що в дуже найближчі терміни ця ситуація буде виправлена, і в кожній аптеці нашої країни можна буде придбати все необхідне. На сьогоднішній день це дуже важливо, і сьогодні ця проблема вирішується кожного дня, щоб наші медичні працівники, щоб наші засоби, лікарні, вони сьогодні були облаштовані і були забезпечені на 100% всім необхідним. Ви знаєте, що ця проблема, вона існує у всьому світі. І навіть такі країни, як Сполучені Штати, як європейські країни, вони сьогодні теж мають проблеми з забезпеченням засобами захисту, гігієни і так далі. Але, повірте, сьогодні і Офіс Президента, і Кабінет Міністрів, і всі необхідні державні установи роблять все для того, щоб Україна була в першій черзі на отримання всього необхідного. Тому ще раз хочу повторити, кожного дня ми приймаємо літаки, ми приймаємо грузи. До цього в цій роботі приймають участь не тільки центральні органи влади, але й органи влади на місцях. Я дуже користуючись цією можливістю, хочу подякувати також і великому, середньому бізнесу українському, який дійсно прийняв цю нашу общу загальну проблему дуже близько до серця. Всі сьогодні працюють дуже злагоджено. І сьогодні, я думаю, я впевнений в тому, що саме такі випробування, які сьогодні проходить наше українське суспільство, вони сплачують, і ми дійсно сьогодні показуємо всьому світу, що ми є єдиною нацією, яка підтримує один кожного. І я вважаю, що ми пройдемо це випробування і вийдемо з нього ще більш сильними. І думаю, що і дуже бажаю всім, щоб ми вийшли здоровими. І користуючись можливістю, хочу ще раз закликати вас всіх. Якщо у вас є така можливість, менш спілкування, тому що сьогодні забота кожної людини про себе, про своїх близьких, особливо про батьків, які є в зоні ризику, це є дуже-дуже важливим, тому що ваше здоров'я, ваше життя – це є найголовніше. І в першу чергу це є найголовніше для нас, для президента і для всієї його команди. Ну, я думаю, що так ми пройшли взагалі до цього питання. Якщо будуть питання саме з коронавірусу, я буду готовий на них відповісти. Думаю, що ми можемо перейти до питань з інших галузей. Да, давайте переходити до наступних питань. Значить, перше у нас питання від Романа Ляшенко, Інтерфакс України.
які умови повинні бути виконані для проведення саміта в нормандському форматі і коли він може відбутися. Спецпредставник голови ОБСЄ в ТКГ Грау повідомила, що проєкт створення консультативної ради в рамках ТКГ обговорювався в нормандському форматі. Як відбувалося це обговорення і хто в ньому брав участь? Дякую, Романе, за запитання. Скажу так, що головною умовою проведення саміту лідерів нормандського формату є виконання всього того, що вони вирішили наприкінці минулого року у Парижі. Україна завжди говорила і завжди робить все для того, щоб це виконати. Але, на жаль, не все залежить від нас, тому що є питання, в яких ми зі свого боку зробили все, але, на жаль, інша сторона не так дотримується тих зобов'язань, які були досягнуті у Парижі. Тому перша і головна умова – це виконання переліку всього того, що було в Парижі. І в першу чергу це припинення вогню, яке, на жаль, продовжується. І українська сторона завжди повторює, що якщо на нас хтось нападає, якщо хтось стріляє по нашим бійцям, по нашій армії, наша армія, вона готова і дає кожного разу відсіч цим спробам. Але це не зупиняє і не зупинить наше прагнення до миру і до виконання тих домовленостей, які сьогодні існують. В першу чергу це домовленості мінські, які сьогодні, я повторював це багато разів, є єдиною площадкою, єдиною платформою для продовження перемовин. Що стосується консультативної ради, яка так багато, і я дійсно дуже радий від того, що сьогодні ми маємо таке суспільство, яке так реагує і так уважно дивиться на все, що відбувається, і люди сьогодні дійсно є тою запорукою, що все, що буде робити влада, буде робитися ефективно і буде робитися дійсно так, що наше суспільство буде розуміти ці кроки. Якщо щось не розуміє, то це зобов'язання нас як влади говорити про це, роз'яснювати свою позицію. І я ставлюся до цього абсолютно нормально і вважаю, що це нормальний робочий процес. Так, дійсно, Координаційна рада, вона обговорювалася в форматі телефонної розмови політичних радників в нормандському форматі. І як було рішення, яке було досягнуто в Мінську, ідея створення такої ради, вона буде далі розглядатися після консультації з нашими партнерами з Франції, Німеччини і ОБСЄ. Ці консультації досі тривають. Можемо наступне питання. Ну, тут буде ряд запитань. Я озвучу запитання Романа Романюка з «Української правди». Чи мали ви розмову з президентом Зеленським про оприлюднені депутатом Леросом відео? Що президент думає з цього приводу? Ну і, власне, тут є ряд запитань, які, в принципі, дублюють одне, тому ми їх зібрали. Даш, якщо ви не заважаєте, я хотів би, я думав, що ми трошечки, може, більше люди хочуть почути, наприклад, що відбувалося минулим тижнем в процесі, знов-таки, онлайн проведення Мінської трьохсторонньої контактної групи. Так що я трошечки ще додам до минулого питання, і потім ми перейдемо до наступного. Минулого тижня відбулося протягом деяких днів відбулося онлайн-засідання трьохсторонньої контактної групи. Я думаю, що теж і
учасники і представники, тому що я не є офіційним представником в трьохсторонній контактної групі. І ще хочу ще один раз нагадати, що я дійсно на минулому 11 березня був присутній в Мінську, тому що з нашої сторони і на наш погляд, після проведення зустрічі в Парижі лідерів нормандського формату, імплементація домовленості, вона повинна відбуватися через рішення Мінської трьохсторонньої контактної групи. І ми побачили тенденцію того, що вона, ну, як би то сказати, не дуже активно почала працювати. Тобто багато того, чого ми очікували, не відбувалося. І тому я вирішив особисто приїхати і переконатися, що все там гаразд, як це відбувається, подивитися на власні очі. І я вважаю, що зробив вірно. Я запросив приєднатися до мене представників Німеччини, Франції і Росії. На жаль, наші колеги з Німеччини і Франції вже тоді почалися в них така активна стадія епідемії коронавірусу, тому не змогли приїхати. Але для мене було важливо побачити. На жаль, я побачив, що процес практично зупинився і нічого не відбувається. А я вам хочу сказати, що для нас в першу чергу це сьогодні, на жаль, інформація, яку ми отримуємо кожного дня, про постріли, про поранених, про, на жаль, наших героїв, яких ми втрачаємо. Тому в нас немає часу сьогодні на якісь перемовини, які не приводять до результату. Тому, безумовно, основною задачею було продовження перемовин щодо обміну наших полонених, щодо припинення вогню, щодо розведення в місцях, де є така гуманітарна складова. І було піднято це питання, на якому я хотів би трошечки ще зупинитись, для того, щоб ще раз довести позицію України щодо координаційної ради. Хочу нагадати, по-перше, що наша позиція є незмінною, і я завжди її повторюю. На жаль, є деякі сили, деякі люди, які сьогодні чомусь приписують нам то, чого ніколи не існувало. Ми ніколи не вели перемовини ні з так званими ДНР, ЛНР, не з терористами, не з сепаратистами, і не будемо ніколи їх вести. Але хочу нагадати, що в мінських домовленостях є чітко прописано, і хочу нагадати, що в цих мінських домовленостях, якщо ви подивитесь на ці документи, присутні підписи представників ЛНР та ДНР. Так от, у цих домовленостях є умови, за якими Україна повинна погодити деякі законодавчі акти з представниками територій. Всі більше 5 років, які відбувається процес в Мінську, на цих переговорах присутні тільки представники ЛНР та ДНР. І всі про це знають. Вони не є учасниками трьохсторонньої контактної групи. І за нашої каденції ніколи їми не стануть. І тому перед нами встало питання, як ми можемо сьогодні і з ким ми готові погоджувати питання з Мінську. І наша позиція є дуже принциповою. Ми готові сьогодні говорити з нашими громадянами, які тимчасово проживають на окупованих територіях, які сьогодні не є учасниками не війни на Донбасі, на яких нема крові наших героїв і наших бійців. І ця позиція ніколи не змінювалась. І ось виникло питання, як же можна створити таку платформу, на якій громадяни України, підкреслюю це, можуть говорити, які проживають сьогодні на контрольній та не на підконтрольній уряду України території. Тільки про це йшла мова. Ми хотіли припинити монополію на представництва
окремих районів Донбасу представників ЛНР та ДНР. І ця платформа, яку ми знайшли робочу назву для неї, Координаційна рада, є саме реалізацією цієї ідеї. Тому, так, ми підняли це питання, але сказали, що це питання буде остаточно вирішено після консультацій з нашими німецькими та французькими партнерами, також з ОБСЄ. Все інше ви бачили, добрі люди виклали це в інтернеті, не дочекавшись, тому що коли ми приїхали, нашою метою було винесення. І якщо сьогодні, я думаю, що мої колеги, які приймають участь сьогодні в Мінському процесі, вже багато про це говорили, тому що українська сторона з самого початку хотіла і продовжує займати цю позицію, щоб ця платформа була платформою саме створеною громадянським суспільством. Там не передбачається учасників, які би були призначені державою. І ми бачимо учасниками цієї платформи громадських діячів, представників церков і так далі. Але сьогодні ці консультації продовжуються. І тільки після консультації зі суспільством, з парламентом України, це буде прийнято по цьому питанню остаточне рішення. Тому прошу не розганяти зради або якихось думок, які не мають під собою ніякого обґрунтування. Дякую. Можемо переходити так, до чудово, наступного так, питання. Дашенька, рада. Прошу повторити. Максимально нас на 100% відповіли. Так, наступне питання. Значить, тут у нас є ціла низка запитань. Я процитую Романа окей. Романюка, звичайно. Ну, може цитувати ще раз? Чи, ні, я думаю, достатньо. Що я хочу сказати? Я дуже відкрита людина, і тому, будь ласка, я відкрити для того, щоб відповісти на будь-яке питання. Що стосується інформації, яка останнім часом поширюється в засобах масової інформації. Щодо плівок, на яких нічебто присутній мій брат Денис Єрмак. Ну, по-перше, я хочу сказати, що, як я і обіцяв, як законослухняна людина, як керівник Офісу Президента, безумовно, я перше, що зробив, я звернувся до правоохоронних органів з заявою, і ці заяви зареєстровані в ДБР, в Службі безпеки, і також я знаю, що порушена справа САПом. Тому ми, коли йшли на вибори, ми завжди говорили, що ми будемо будувати, і я щасливий від того, що президентові нашої команди вдалося збудувати незалежні правоохоронні органи. В деяких реформи продовжуються, але це абсолютно інші органи, які існували в Україні до цього. І я вважаю, що ці органи проведуть повне, об'єктивне, відкрите для суспільства розслідування всіх фактів, які сьогодні пов'язані з цими плівками. Хто це робив, на чиє замовлення, що там на цих плівках і так далі. І я гарантую вам, що сьогодні влада жодним чином не буде на це впливати. Що стосується по-друге. Безумовно, я маю свою особисту думку, свою особисту позицію. Вона полягає в наступному, що я розглядаю з'яву цих плівок в неділю, за день до того, що в парламенті розглядалися вчора, я думаю, ми всі слідкували за цим, дуже важливих питань. Ви бачили, що там відбувалося, як розумні люди, ви розумієте, хто як там діяв, хто робив все, щоб це не відбулося. Робили все для того, щоб Україна опинилася на порозі дефолту, для того, щоб Україна ніколи не прийняла дуже важливі для неї закони. Я думаю, що ви, як п'ята влада, маєте багато інформації і доказів. Тобто ці плівки з'явилися в неділю. До того ж, цей пан,
який називає себе Геолерос, але я хочу вам сказати, як його справжнє прізвище. Тобто це громадянин України Курихян Георг Багратович, якщо хтось не знає. Так, дійсно, я вважаю, що його дії, він є інструментом, який використовують люди, які сьогодні борються не тільки зі мною, вони борються сьогодні з українською владою, вони борються з командою президента. І так от, цей пан, я дійсно, як це не іронічно звучить, я зупинив, і тому це відбувалося в моєму кабінеті, тут, в офісі президента, і тому є свідки, що я зупинив спроби цього пана, який є депутатом партії «Слуга народу», в обманним шляхом призначити на посаду в одному з міністерств, на посаду заступника міністра, людину з минулої влади, яка працювала в Київській державній адміністрації. Спочатку цю людину нам пропонували до Київської міської державної адміністрації призначити. Потім ця людина з'явилася, це було останнє рішення Кабінету міністрів пана Гончарука. Я зупинив це, і безумовно у пана Лероса після цього до мене відповідне ставлення, що мене не дивує. Тому я вважаю, що самим правильним буде дочекатися висновків правоохоронних органів, і ми все побачимо, ми все почуємо, і все стане зрозуміло. Але ще раз хочу наголосити, як розумні люди, якщо ви спідставите факти, терміни, коли це відбувається, як це відбувається, на яких ресурсах це відбувається, то вам все стане зрозуміло. Тому спроби демонізувати мене як керівника офісу, як це відбувалося, може так воно і було з кимось, але я вам сказав з першого початку, коли ми зустрілися, коли я проводив свій перший брифінг, що моєю ціллю є зробити так, щоб в кінці кінців Офіс Президента був не якимось там демоничним місцем, яке щось там вирішує телефонним правом і так далі, і так далі, а був офісом експертів, які допомагають сьогодні президентові ефективно проводити свою політику, працювати на благо нашої країни. Чим я 24 часи, 7 днів на тиждень займаюся. Якщо в кого, я завжди відкритий, я завжди не ховаюсь ні від преси, ні від журналістів, до яких відношусь з великою повагою. Тому, будь ласка, звертайтесь, я завжди готовий відповісти на будь-які ваші запитання. Ще одне питання навздогін від Оксани Коваленко, інтернет-видання «Бабіль». Після заяв Лероса, ви звернулися до СБУ і ДБР. Чому ви обрали саме ці органи? Який саме злочин, на вашу думку, вчинив депутат? Дивіться, я не можу, не хочу і не буду давати будь-які оцінки щодо дій пана Лероса. Нехай цим займаються правоохоронні органи. Чому я звернувся до Служби безпеки і до ДБР? Тому що я вважаю, що це є спрямована акція, операція. Якщо ви прослідкуєте, як це відбувається, це така, знаєте, як по методичці вони працюють. Я вважаю, що сьогодні, займаючи посаду керівника Офісу Президента, це є безпека, національна безпека. Тому я вважаю, що якщо до цього долучаться ще якісь правоохоронні органи, я буду тільки за. Я за повне розслідування кожного факту, кожної деталі,
Тому що, і повірте, це не буде як з Гончаруком, коли, на жаль, ми ще досі не отримали, але працюють правоохоронні органи. Але я вважаю, що це треба робити більш ефективно, більш відкрито для суспільства. Тому я вважаю, що це стане прикладом, як сьогодні змінилися наші правоохоронні органи, як сьогодні вони працюють саме не по заказах якихось там олігархів, якихось там фінансових груп, як це відбувалося в минулому, а вони працюють в інтересах нашої країни, захисту наших державних інтересів і захисту наших громадян. Я тут не побачив, Даша, що то питань про Мерседес. Їх є у мене. Є, так? Да, Андрій Борисович, так що, будь ласка, про Мерседес. Що я вам можу сказати? Ну, я давно, я буду відкритий з вами, як і обіцяв. Я давно планував змінити автомобіль. Але, на жаль, сьогодні я живу в такому темпі, що в мене нема часу на якісь такі речі і, чесно кажучи, не на родину, не на себе. Тому я дійсно продав свій старий автомобіль, купив новий автомобіль, і це співпало з цими подіями в нашій країні. Все, що відбувається, все, що стосується фінансів, за скільки, де, це відображено в моїй декларації, вона відкрита, можна перевірити. От. І я хочу до цього, я не говорив про це, але як використовуючи можливість, хочу додати, що при цьому я відмовився від всіх автомобілів державних, я не користуюсь жодним автомобілем, я відмовився від державної охорони, я майже перший керівник Офісу Президента, в якого немає державної охорони, вона мені не потрібна. Я чесна людина, яка готова чесно дивитися в очі будь-якому громадянину нашої країни. Так, переходимо до наступного питання. Будь ласка. Олена Литвиненко, Укрінформ. Вона питає, чи входить питання створення консультативної ради в рамках ТКГ у пакет домовленостей, виконання яких необхідне для проведення обміну утримуваними особами. Раніше попередніми датами обміну називався кінець березня. Які будуть нові дати, чи обговорювалися нові дати? Ви знаєте, хочу сразу сказати, що ніяких умов, це абсолютно незалежні питання, і безумовно питання обміну є для нас, для президента, для всієї команди, для команди, яка працює в Мінську, і команди, яка працює в нормандському форматі, є одною з основних. Президент сказав вже багато разів, наша ціль – повернути всіх наших громадян, які сьогодні, на жаль, знаходяться на непідконтрольній території в Росії та Криму. Цей процес продовжується. Він ускладнений сьогодні ситуацією з пандемією. Тому сьогодні фіналізуються списки, вони обновлюються. Ви знаєте, що ми мали деякі складнощі з цього, тому що не були допущені представники Червоного Хреста. Але ми ще одного разу отримали підтвердження від учасників трьохсторонньої контактної групи. Була розмова президента з керівником Червоного Хреста щодо негайного відправлення туди, на ту територію, представників Червоного Хреста. Це нам допоможе удосконалити списки всіх людей, які там знаходяться. Ця робота продовжується. І я дуже сподіваюся, що, ну, може це тиждень, може 10 днів, може 2 тижні, і ми вже почнемо проводити ці обміни, тому що я, наприклад, чесно кажучи, і там при всіх свідках в Мінську їм сказав, що якщо ваше засідання не закінчується, що ви домовились, що 5, 10, краще, щоб 100 наших людей повернулися, я вважаю, що це неефективне засідання. І, будь ласка, приймайте рішення, тому що сьогодні пройшло вже 3 місяці, а ми не маємо жодного результату. І повірте, я особисто контролюю, доповідаю президентові. Це знаходиться на його особистому контролі. І тому робота сьогодні, нам потрібна ефективна робота. Ви всі розумієте, що сьогодні ми знаходимося
як і весь світ, в дуже важкій ситуації. Ви всі розумієте, що після, дай Боже, як найскорішого припинення пандемії, кожна країна буде турбуватися про себе, в тому числі щодо подолання економічної кризи. І питання санкцій, воно стане дуже-дуже серйозно. І до цього моменту ми повинні зробити все для того, щоб рухатися. І всі питають, ви знаєте, що всі санкції, вони сьогодні прив'язані до Мінську, до анексії Криму. Тому Україна, як завжди, і буде продовжувати це, і нас ніхто не зупинить на шляху кожного дня показувати, що ми виконуємо Мінські домовленості. Так, ми будуємо, укріплюємо свою армію. Ми готові дати відсіч будь-якому ворогу. Але ми за мир. Ми за те, щоб повернулися наші території. Ми за те, щоб повернулися наші громадяни. Отака наша позиція. Так, дякую. Ну що ж, ми, в принципі, відповіли на основні запитання, які, ну, тобто їх дуже багато, і, звичайно, хотілося б відповісти на більшу кількість. Там наступне питання, воно просто, в принципі, дублює, да, журнал «Український тиждень», теж стосується звільнення політв'язнів і полонених. Так, ну, власне, думаю, що ми можемо закінчувати. Будь ласка, я думаю, що якщо вас, шановні журналісти, влаштовує така форма, я, по-перше, дуже вам дякую, тому що, ну, треба нам турбуватися кожному і про себе, і про своїх близьких, тому сьогодні така у нас інноваційна форма. Якщо вона вас влаштовує, я буду готовий її продовжувати, я буду готовий відповідати на ваші запитання, я буду готовий відповідати на незручні запитання. Будь ласка, мої принципи залишаються тими ж самими, і рухаємося разом, і дуже всім бажаю ще раз міцного здоров'я вам, вашим близьким, і давайте будемо зберігати таку надію, оптимізм, і я думаю, що ми вийдемо дійсно переможцями, і будемо будувати, продовжувати будувати нашу країну, тому що нам тут жити, ми її любимо, і вона обов'язково буде успішною і заможньою. Дякую всім. Дякуємо всім. Що ж, для того, щоб підсумувати, пропонуємо вести цей формат як постійний, і можемо щотижня в такому форматі, якщо це зручно журналістам, відповідати на питання, які медіа лишатимуть у Фейсбуці в коментарях. Дякуємо. Дуже всім дякую.